Сьогодні двері свого кабінету нам відкриє тричі міністр оборони, щоправда, колишній справжній полковник, а також, як виявилося, опозиціонер всередині опозиції. Йдемо в гості до Анатолія Гриценка. Толя Степанович, добрий день. Вітаю вас. Я, в принципі, знала, який у вас кабінет. Вітаю. Добрий день. У вас же був інший кабінет міністра оборони. Велика різниця між цим і тим? Ну, там, мабуть, разів 5-6 більше. Так. От, але, знаєте, кришталеві люстри. Якщо чесно, не знаю. Мене дружина запитала через рік роботи, якого кольору стіни. Кажу, не знаю, я подивлюся. Бо я працюю або з комп'ютером, або з документами, або з людьми. Тому те саме. Дерев'яні панелі. Здається, щось таке було. По самолюбству не б'є переїжджати з одного кабінету такого шикарного в інший, маленький і досить такий скромний. Я людина військова, і тому деякі такі постулати військової служби, вони запам'яталися ще з Суворовського училища. Це що? Ну, наприклад, поощрення непричастних, наказання невиновних або якісь інші речі. Все, що не ділиться, все к лучшому. Це такі військові. Абсолютно робочі, нормальні, до речі. Ваш канал показував, там, як регіонали об'єднують по 3-4 кімнати, собі туалет, душ. Тут все в порядку. Туалет загальний, душ вдома. В кімнаті працюємо з помічником. Приходить ще третій помічник. Оце ви тут міністр чи ні? Так, міністр. Це було військове навчання, тому я, оскільки там полігон, ще одягав камуфляж, але без погон. Угу. Просто зручно. От дивлюся, такі військові, такі добренькі дядьки з животиками. В принципі, для армії це нормально. Я знаю, скажімо, що в американській армії генерал має робити те саме, що рядові. Тобто так само віджиматися, підтягуватися і так далі. Ви знаєте, для нас це не постулат. І під час цієї поїздки, і інших, кожного разу, коли я приїздив в гарнізон, паралельно працювала військова інспекція, яка всіх офіцерів гарнізону пропускала через крос, через підтягування. Угу. Якщо якийсь лейтенант не міг виконати вправу стрільби, в нього була двійка, казав, що поганий пістолет, я брав його пістолет, при ньому виконував на п'ятірку. Ставало соромно і йому, і камбригу, через 2 місяці перевіряли. Тяжко себе тримати в такому режимі, щоб, в принципі, не відставати від молодого покоління, яке дихає в спину. Ну, кожного віку свої вимоги. Якщо треба, я зараз виконую вправи там. Ну, в принципі, з віджимання, що завгодно, без проблем, можу 20-40 разів. Я не знаю. Що, показати? Покажете? Нема жодної проблеми. Я не очікувала, слухайте. О, це так. Ну, 20 разів не треба, бо буде звук у нас не дуже якісний. Та скільки треба? Спасибі, спасибі, ми вам віримо. Це чудово, слухайте. Ось я там купити. Можу і біг. Ви вважаєте, що професійна армія має бути? Президент Янукович вважає, що професійна армія має бути. Тобто у вас вже є спільні точки дотику? Чи професійність від професійності відрізняється? Я думаю, що до армії президент нічого не вважає. Він її не знає, він її не служив, він її боїться. Він віддає перевагу внутрішнім військам, податковій міліції, прокуратурі, судам. Це видно у збільшенні обсягів фінансування, в його увазі. Армія – це так, фон. Є 4 речі, які треба забезпечити, щоб армія була професійною. Перше, високий темп бойової підготовки, щоб був драйв військової професії, і щоб контракт не був на полігоні, а не підмітав плац чи писав конспекти в класному приміщенні. Друге, службове житло. Після полігону, після напруженого бойового навчання відпочивати, а не витрачати 2/3 своїх зароблених коштів на піднайом житла. Третє, це щоб середнє, точніше, грошове забезпечення контрактника було вище хоча б на 10%, ніж середня зарплата по країні. Тоді в армії підуть сильніші, мужніші, освіченіші. Це соціальний пакет. Вищу освіту отримати під час навчання, під час медичне служби. Забезпечення, під час служби. Все. Всі 4 складові зараз відсутні. Тому всі розмови про перехід на контракт, бла-бла-бла. Коли ви навчалися в Сполучених Штатах, в цих вузах, змінило ваше світоглядне ставлення до військової науки, скажімо так, навчання? Там зовсім інший принцип, інші підходи. Що було нового? Це ставлення до людей. Ну, насправді, коли ви на військовій базі США здалеку побачите хтось у камуфляжі, іде, то ви не відрізните, чи це генерал, чи це солдат рядовий. Вони йдуть з прямою спиною. Якщо побачите нас, одразу солдат, яка на полусунутих, тільки побачить офіцера, одразу тікає. Тобто повага самого до себе. Плюс навчання. Нас навчали не стільки військові професії, скільки загалом
скажімо так, розумінню світових процесів. Ми вивчали досвід менеджменту, будучи військовими. Мартін Мар'єтта, General Motors, CNN компанія, Delta Airlines, McDonald's. Тобто світових брендів, де десятки тисяч людей, де мільярдні обсяги. Тому що насправді управління, воно має загальні риси. Що за документи на столі? Пшонці, Кравчуку, Пшонці. Нормально. Значить, люди куди тільки не достукуються і пишуть, ну, ви чи не остання надія, допоможіть вирішити наше питання. Тому Віталій Помічник збирає всі ці листи, ну, аналізую, я потім звертаюся до чиновників для того, щоб допомогти людям вирішити їхні права. Звернення стосується роботи комітету саме, комітету по боротьбі з організованою злочинністю. Таких, мабуть, відсотків 5. А все інше? Все решта – це скарги на залізобетонну стіну, яку людина не може пробити. Суд, прокуратура, міліція, податкова, СБУ і так далі. Заради об'єктивності скажу, що відсотків 70 випадків, коли не зачіпає інтересів там 5 людей, належних до першої сім'ї, вирішують питання. Я бачу, що скаржиться на міністра охорони здоров'я Раїсу Васильовну. Це зараз поки що звернення. У міністра є місяць для того, щоб прийняти рішення. Ця людина скаржиться на те, що ліки, які закуповуються, як тепер уже відомо від журналістів, фірмою сина міністра Богатирьової, вони неякісні, тому я звертаюся до прокуратури для того, щоб організували прокурорську перевірку, притягли до відповідальності. Побачимо, що з того буде. Сентиментальна картинка у вас прямо перед очима. Робочий стіл, ви сидите, і тут у вас просто от дитина ваша намалювала, так? Це наймолодше. У мене 4 дітей, це Аня якраз на день народження, ну так вона це вам побачила. Це подарунок був вам на день народження? Це так вона побачила батька. Так вона бачить вашу роботу, так? Ну, очевидно, так, да. Ну, досить так патріотично ставиться дитина. Ну, я радий, що вона вже так бачить, тому що мій старший син Олексій, коли був у її віці, ну, трошки молодший, в дитячому садку, і коли я його забирав, то вихователька каже, ви розказуйте дитині, чим ви займаєтесь. Бо коли запитали у Олексія, що робить тато на роботі, каже, він бігає за зайцем, і потім від зайця приносить мені то яблуко, то цукерку, чи ще щось. Ну, так. Тому доводиться трошки вже так. Знаєте, що є психологічний тест, аналіз дитячого малюнку. І що ви побачили? Тобто, я бачу, наприклад, що робота у вас займає дуже велике місце в житті, а ви десь там у куточку мало уваги приділяєте дитині, судячи з усього. Ну, насправді це біда при такій роботі, тому що не тільки Аня, і Гліб, і старші діти, та й дружина, я їм не додаю. Насправді, десь того, що мав би дати. Тому хіба що ввечері десь там поговоримо про уроки чи розкажу казку на ніч. Що на робочому столі? Показуйте. На робочому столі? Так. Стіл робочий. Графік. Тому... Тут ми в графіку. Я завжди перевіряю, чи комп'ютер, є мій графік. Запис 5 каналу. Добре. Є. Все пунктуально і чітко. Оце от цікава штучка. Це що таке? Це інтерв'ю? Мікрофон, я так бачу. Це насправді... Фіксація того злополучного, я сказав би, злочинного закону про російський язик, який вбиває українську мову, тоді, коли його приймали, якщо ви пам'ятаєте, опозиція вдавалася в тому числі до силових дій для того, щоб зупинити, і тоді, будучи серед інших депутатів, я зламав це мікрофон Литвина. Кусок мікрофона для того, щоб... Шматок мікрофона Голови Верховної Ради. Псування державного майна. Ну, готовий. Я тобі зразу сказав, я готовий внести хоч 10, хоч 100 еквівалентів тієї суми, аби тільки вони зупинили той злочинний закон. Зараз багато народних депутатів, які від опозиції, деякі прийшли самостійно в Верховну Раду, говорять, що цей закон треба скасовувати, і що навіть серед регіоналів є люди, які готові голосувати за скасування цього закону. Вірите в це, в таку ймовірність? Я розумію мотивами, якими керувався Янукович. Тобто він же ж орієнтується і хоче сцементувати південно-східну частину, як кажуть, електорату. І тому він сказав, НАТО – нєт. Ну, давно вже нєт. Уже позаблоковий статус ще з липня 10-го року. Ну, російський язик – да. Ну, да. Наїлися від того, що з'явилися робочі місця, стало менше корупції, мажори не вбивають на вулицях, чи дороги стали кращими? Ні. Тому він вже вичерпав весь потенціал отакого, знаєте, тупого впливу на людей на рівні інстинктів. Більше нічого. І безумовно, що цей закон треба скасувати. Чи зробить це Янукович, або чи дасть він команду в більшості? Мій прогноз – ні, не дасть. Як вам зараз працюється в опозиційній силі? Є певні перетягування, певне перетягування одіяла, скажімо так.
Кожен повинен робити свою справу. От як на руці є кілька пальців своєї функції, так само і в опозиції, і у владі. Якщо ви, допустим, хірург і робите операції, то вам асистенти, кожен робить своє, а не всі тупо роблять одне і те саме. От так само і в опозиції. Я за те, щоб опозиція була якісно інша, ніж влада. Тому що, як а казав, вона якісно інша? Вацлав Гавел, розумна ж людина, шановна, вже, на жаль, покійний, він говорив, що проти авторитарної влади діяти і перемогти може лише якісно, морально інша опозиція. Тому якщо опозиція... До нас хтось прийшов. Хтось прийшов? Mm. До побачення. Зачекаю. Якщо опозиція буде такою ж самою, якщо її кадрова політика буде така сама, якщо вона не пропонуватиме альтернативи по суті, не вищі моральні стандарти, тоді краще такої опозиції не треба. Ви мене геть заговорили. Я хочу зрозуміти, що там відбувається. Яценюк, Турчинов, вони приймають тільки ті рішення, які вважають за правильні, ні з ким не радяться. Це так чи не так? Чи це була емоційна заява і зараз ви про це? Я людина, можу бути емоційною, але коли я роблю публічні заяви, то моє розуміння принципів етики таке, що я спочатку кажу очі в очі. А потім і робив це з Турчиновим, з Яценюком, з іншим. Потім на фракції, де сидить 99 людей. Якщо не спрацьовує, потім я говорю публічно. Я принципово не згоден тим, що замість реальної боротьби за звільнення політв'язнів іде імітація цієї боротьби. Піар-акції. Галочку поставили, сходили до прокурора, принесли квіти і так далі. А я кажу, хлопці і дівчата, в тих партіях, які об'єдналися в Батьківщину, а плюс ще Удар і Свобода, мінімум 3 дивізії депутатів різних рівнів. І якби вони вийшли, або хоча б п'ята частина від них вийшла до Печерського суду замість 200 проплачених бабусь, то Юля була би на волі. А якщо вони не виходять, тоді перше, або всі ці партійні структури і всі ці депутати – це фікція, вони вже давно не в опозиції, або хтось із керівництва не хоче дати команду для того, щоб вони звільнили Юлю. Я за те, щоб кадрова політика в опозиції була принципово іншою, ніж у владі. Бо так сталося, що комітети в опозиції на нашій фракції ділили якраз в той самий день, буквально, коли Янукович призначав свій уряд. Там було все закрите, і тут було закрите. Там не було внутрішніх ніяких ні праймеріз, ні процедури обговорення, і тут не було. Я кажу, якщо ми такі самі, то тоді ми не альтернатива. А що ж робити з цим розчаруванням, яке от у вас зараз назріває, і яке назріло вже у людей, і вони ж теж це все бачать? Це не розчарування, це просто фіксація проблеми, а далі пропонується шлях її вирішення. Прислухаються до ваших пропозицій? Вожді поки що ні, але у фракції більше людей стає прислухатися. Якщо перше голосування всупереч тому, що пропонувалося, отримало 2-3 голоси, потім 11, 13, 15. Справа в тому, що це ж не Гриценко, який просто бузить і хоче щось роз'єднати. Я хочу, щоб опозиція була сильною і щоб режим Януковича швидше пішов в історію. Якщо опозиція не змінить свою тактику і стратегію дій, тоді вона розпадеться, розсиплеться, і тоді Янукович фореве. Оце біда. У вас тут ордени, медалі. Ну, я приїхав недавно, це просто так. Поскладав тут сувеніри, які дарують на день народження чи на якесь свято. А це службові такі ювілейні нагороди, коли ще був головою комітету з різних силових структур. Так, і вони в принципі мають якусь цінність, окрім потішити самолюбство. Відверто? Так. Я думаю, що це йшло в пакеті з посадою. Ага. Тобто я був головою профільного комітету, який вирішував питання, в тому числі, який буде бюджет цих структур. Я людина... Ну, це, мабуть, щось дорогоцінне, я так бачу, тому що це, мабуть, якась срібна медаль. Так. Так що, якщо чесно, навіть не скажу. Хтось подарував на день народження. Все, поважіть. Угу. Для мене цінні речі, які даруються від людей щиро. Ну, як, наприклад, щиро. Малюнок дитини. Незалежно так? від їх ціни. А решта, ну, вона знаходить десь своє місце. Я, до речі, от все не знаю, як запитати про останню публікацію, яку я прочитала, таку компроматного характеру. Прокоментуєте? Про те, що Гриценку заносили гроші в конверті 25 тисяч доларів щомісяця. Ви знаєте, що це я таке? Про себе чув вже останнє, не 25, а 600 тисяч у Савіка Шустра. Чув і 6,4 мільярди, і не просто чув. А це було предметом обговорення на засіданні Верховної Ради. Я стояв на трибуні. Тоді більшість, якою керував Мороз, просто отак от, значить, як кондори, пішли в атаку. Чим це все завершилося? Нічим.
Ви знаєте цю владу, ну вона вже як тільки попередників не пройшлася по ним катком. Я час, тобто від, вважаєте, час від часу. Це провокація з боку влади. Я зразу вам скажу, час від часу. Ну, в цьому приміщенні ще не було, в попередньому було. Приходить прокурор, я даю покази, не ховаюся за мандатом, за недоторканністю. Відкрито абсолютно, розказую все, що робив. Знаєте, я сплю спокійно. Тому що, ну, якби крав, в мене не було проблеми, як фінансувати партію. В мене були б Межигір'я. От я вам дам адресу моїх батьків. Місто Ватутіне, Черкаська область. Вулиця Ювелейна, 2, квартира. Поїхати подивитися? 52. Подивіться, це Межигір'я. До речі, Хрущовка. Мій земляк, я можу заїхати. Там Хрущовка. Звенигородки недалеко до Ватутіна. Перший поверх. Двокімнатна спарена квартира. Років 20 там батьки живуть. Ніколи не було гарячої води. Як у всіх. Чи міг їм збудувати Межигір'я? Мабуть, міг би, да? Тому що бюджет Міністерства оборони був десь 2 мільярди доларів. Як народний депутат може захищатися від таких от повідомлень про взятки, про конверти і так далі? Може, якісь там пристрої треба встановлювати в кабінеті, підслуховуючи, знімаючи і так далі? Про це не думали? Знаєте, я не реагую на ті речі, які пишуть неправдиво. На правдиві реагую одразу. Ну, я читаю в інтернеті, наприклад, про себе. Пише начебто мешканка нашого ж будинку. На вулиці полковника Потєхіна, 5, де зараз ми живемо, що вона бачить нібито Гриценка кожного ранку на броньованому джипі з охороною, від'їжджає, приїжджає, ні з ким не здоровується. Ну що сказати такій людині? Ну перше, немає джипу, друге, немає броньованого джипу, третє, немає охорони, четверте, ну як людина вічлива, здорова з усіма. Караван йде, не звертай на це уваги. Ясно. Хоча для сім'ї це буває часом боляче. Ще наостанок в шафу заглянемо, там де сейф. Тут сейф. Показуйте. Тут стандарт. Так. Ну що тут? Ну це ще відремонтувати факс треба, це мікрохвильова піч. Але це стандартний величенький. Стандартний сейф депутата. Це на двох нас вітали. І що всередині? Паспорт, якісь особисті речі. Нічого більше. Відкривати не будемо? Та можемо відкрити. Тільки треба ще ключі знайти. Ну давайте. А то ми багато сейфів знімали ззовні, а всередині ще жодного разу. І це, між іншим, незапланована акція. Там вже документи. Так, конверта немає. Зараз. Інший ключ. Тут лежать документи. Ваші фотографії. Фотографії. Це ще якісь сувеніри, я просто не перескладав. Ну, в принципі, паспорти, це можна і не в сейфі зберігати. Стандартні речі. Ну що ж, фішка нашої програми. Ми відкрили сейф. Нарешті, ви перший, хто відкрив сейф і перший, хто віджимався, ну, це не рояль, від підлоги. Ви попросили. Чесне слово. Спасибі, що показали кабінет і були досить відвертими. Спасибі. Дякую. Думаю, що після цієї програми нам запам'ятається як мінімум три речі. Відкритий сейф, спортивні вправи від Анатолія Гриценка, а також зламаний мікрофон Голови Верховної Ради. До зустрічі в наступних кабінетах. Бувайте!